Рівненський дошкільний заклад номер 35 – єдине місце, до якого потрапляють діти з вадами зору. Тут лікарі щодня працюють над тим, аби повернути дитині нормальний зір. Застосовують у своїй практиці сучасні методики. Одна з них передбачає використання спеціальних комп'ютерних програм. Подібні комп'ютерні програми, затверджені Міністерством охорони здоров'я, допомагають дітям розслабити зір. Їх використовують у спеціальних закладах для підвищення гостроти ока. У комплексному лікуванні вони забезпечать дитині здоровий погляд. Але подібні заняття не забезпечують 100% видужання дитини, кажуть лікарі. Виправляти зір потрібно комплексно, вживаючи медикаменти та виконуючи фізичні вправи. 93% вихованців дітей цього закладу йдуть в школу з повністю виправленим зором. Інші продовжують навчання у загальноосвітніх навчальних закладах за програмами загальноосвітньої школи, але вони продовжують процес лікування. Фактично кожна десята дитина має проблеми з зором. В області поганий зір має майже 800 дошкільнят. З учнями ситуація набагато гірша. Дефекти зору виявляють майже у 4 тисяч дітей. Загалом 30% випускників шкіл повинні користуватися окулярами. Дітей дуже багато і спостерігається така тенденція, що діти з порушеннями зору з кожним роком все збільшується і збільшується. Тобто на майбутнє невідомо, чи нашого закладу вистачить для того, щоб коригувати ці порушення і відновлювати зір. Якщо порівняти, наприклад, із 2005 роком, тоді у нас було 96 діток із порушенням зору, то на сьогоднішній день 138 діток. У дітей молодшого віку зір падає з різних причин. Вади можуть бути як вроджені, так і спадкові. Серед найпоширеніших патологій – близорукість, косоокість та так зване ліниве око. Це коли у дитини нормально бачить тільки одне око. Більше дітей з кожним роком з катарактами. Спадковість і вроджені різні фактори. У 35-й садочок дітей переводять і зі звичайних закладів. Головне, кажуть, там, аби батьки вчасно помітили проблему і звернулися до спеціалістів. Також потрібно стежити за тим, аби діти не сиділи довго перед телевізором та комп'ютером, не навантажували зір, виконуючи уроки, та вживали в їжу більше вітамінів. Людмила Усік, Богдан Рябонець, інформаційна програма «День».